Артур Конан Доель. Пістрява стрічка. Детальний переказ. Рано вранці в будинку містера Холмса з'явилася схвильована молода жінка, одягнена в чорне, з густою вуаллю на обличчі. Це була Елен Стоунер, і вона звернулася до знаменитого детектива за допомогою. Дівчина розповіла сумну історію свого життя. Батько Елен служив в Індії і після своєї раптової смерті залишив сім'ї пристойний спадок. Їх матір скоро вдруге вийшла заміж за лікаря Грімсбі Ройлота. Тоді Елен та її сестрі близнючці Джулії ледь минула два роки. Відчим належав до однієї з найвідоміших багатих родин в Англії протягом декількох поколінь. Розпешені нащадки цього сімейства розтрачали кошти. А один із спадкоємців, який був пристрасним гравцем, остаточно розорив родину. Тому Грімсбі довелося самостійно заробляти на життя, і він поїхав до Індії в якості лікаря. Мати дівчаток загинула в залізничній катастрофі, і, згідно із заповітом, все її майно мало перейти до чоловіка. Але коли дочки вийдуть заміж, кожна з них мала отримати певну частину великого спадку. Містер Ройлот покинув Лондон і разом з дівчатками оселився в родовому маєтку в сток Морон. Ройлот був запальним і жорстоким, володів незвичайною фізичною силою. Він не спілкувався з сусідами, але дружив з циганами, яким дозволяв розкидати намети на невеликому зарослому ожиною клаптику землі. Крім того, Ройлата захоплювали дикі екзотичні тварини. По його володінням вільно розгулювали павіан і гепард. Сестри жили в повній ізоляції від зовнішнього світу. Але два роки тому Джулії пощастило, і вона познайомилася з відставним майором. Чоловік зробив Джулії пропозицію і відчим не заперечував проти цього шлюбу. За два тижні до весілля сталася жахлива подія. Перед сном Джулія прийшла в спальню до сестри і розповіла, що останнім часом ночами чує тихий виразний свист і металевий брязкіт. Сестри вирішили, що це хтось із циган, що живуть у них на Галявані. Джулія пішла спати, а через деякий час пролунав дикий крик. Джулія померла в страшних муках, встигнувши вимовити перед смертю фразу Стрічка, пістрява стрічка. Ніхто не зрозумів, що вона мала на увазі, а подробиць дівчина не встигла розповісти і померла. Поліція вирішила, що Джулія померла від нервового потрясіння, оскільки в її тілі не було виявлено отрути, а в кімнату надійно захищену гратами і закриту зсередини на ключ ніхто не міг проникнути. Місяць тому Елен зробив пропозицію Персі Армітедж, близький друг дівчини, якого вона знала багато років. Відчим не заперечував проти цього шлюбу, але незабаром затіяв будинку ремонт, так що Елен довелося на час перебратися в кімнату покійної сестри. Вночі вона почула в тиші той самий тихий свист, який був передвісником загибелі сестри. Тому вранці вона вирушила до містера Холмса за допомогою. Детектив пообіцяв приїхати цей же день і все оглянути. Незабаром після відходу дівчини в квартирі Шерлока Холмса з'явився її відчим. Він вистежив пасербицю і пообіцяв детективові великі неприємності, якщо той втрутиться в справи його сім'ї. Містеру Холмсу вдалося з'ясувати, що у цього грубіяна були досить вагомі підстави перешкоджати заміжю пачорок. У цьому випадку він залишався єдиним розпорядником грошей покійної дружини. Скориставшись відсутністю містера Ройлота, Шерлок Холмс і доктор Вотсон уважно оглянули будинок. Вони прийшли до висновку, що ремонт був затіяний тільки для того, щоб змусити Елен переселитися в кімнату сестри. Детектива особливо зацікавило ліжко прикручене до підлоги і довгий шнур від зламаного дзвінка. Він звисав над ліжком і був прив'язаний до гачка біля невеличкого отвору, що виходив в сусідню кімнату, де спав містер Ройлот. Опинившись в кімнаті власника будинку, містер Холмс помітив маленьке блюдце з молоком і батіг, кінець якого був зав'язаний петлею. Холмс зрозумів, що ситуація серйозна і небезпечна. Холмс і доктор Вотсон відправили міс Елен в безпечне місце, а самі залишилися в її кімнаті. Посеред ночі почувся тихий виразний свист, з'явився сильний запах горілого масла і розжареного металу. Холмс заповзявся бити палицею по шнуру. Тут же пролунав хрипкий крик. Друзі кинулися в кімнату Ройлота і побачили його вже мертвим. Його голову обвивала пістрява стрічка, яка виявилася отруйною змією, привезеною з Індії. Спочатку детектив був упевнений, що причиною смерті між Джулії були цигани. Коли ж він побачив, прикручена до підлоги ліжко, шнур від неіснуючого дзвінка і блюдце з молоком, йому відразу все стало зрозуміло. Яд рідкісної індійської змії неможливо було розпізнати в лабораторії, та й сліди від крихітних зубів не кожен слідчий зміг би знайти. Злочин було продумано ідеально, але вбився, сам став жертвою змії, яку Холмс роздражнив тростиною.